Трьох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Російські окупанти атакували позиції наших військових 40 разів. Більше половини обстрілів на Маріупольському напрямку. По Широкиному бойовики вели вогонь із артилерії. У Бердянському, що знаходиться в тилу, внаслідок обстрілу зруйновано 3 житлових будинки. Минулося без жертв. На Донецькому напрямку найбільш напруженою ділянкою залишається Авдіївка. В цьому районі ворог також бив із артилерії.